Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунала серія вибухів поблизу Кримського мосту. Телеграм-канал «Морський вовк» пише, що 15 дайверів РФ пірнали під 300-ю опорою мосту у надії знайти вибухівку, після чого пролунав надпотужний вибух. Доля плавців наразі невідома, задіяно інженерну техніку. Четвертій ранку піднято по тривозі пожежну авіацію. На мості підніється білий дим. Російські окупанти регулярно використовують димові завіси, коли Кримський міст перебуває під загрозою. Це досить відомий тактичний прийом. Про це 24-му каналу розповів заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках та військовий експерт Андрій Риженко, зауваживши, що від такого диму заздалегідь вказані координати у ракетах чи безпілотниках не зміняться. Однак дими, можливо, здатні дещо вплинути на апарати, де є оптичний канал. Вони можуть частково приховати опори самого Кримського мосту. Димові генератори поставили там досить давно. У разі застосування ракет чи безпілотних систем, у яких є оптичний канал, можливо, дим може запобігти влучанню в об'єкт. Це досить відомий тактичний прийом, зауважив Риженко. За словами Риженка, на сьогодні відомо, що від влучання морських дронів, які сталися у липні, пошкоджена одна частина автомобільного полотна. Сама дорога працює обмежено в реверсному режимі. Залізнична гілка, на жаль, досі працює, але це питання часу, коли увесь цей об'єкт буде повністю знищений. Там серйозний режим безпеки, вони переганяють через місто Криму досить багато бронетехніки та боєприпасів. Це вже потім йде на зберігання в північ або захід Криму. А вже звідти на тимчасово окуповані материкові наші території, зазначив Риженко. Кримський міст є дійсно важливою логістичною артерією окупантів, але вона точно буде знищена. Це суттєво послабить можливість російських загарбників. В ГУР Міністерства оборони розповіли про стан Кримського мосту у розвідці. Попередили росіяни, що ця незаконно збудована споруда є дуже небезпечною. Також спростували кремлівський фейк. Що сказав Юсов про Кримський міст? Український розвідник пожартував про цю споруду. Він, Кримський міст, погано себе почуває. Здоров'я вже не те, що було. Якісь підстави мати, що здоров'я сильно покращиться, вже немає. Швидше за все буде навпаки, сказав він. Юсов зазначив, що ця переправа через Керченську протоку містить серйозні хиби. Міст їх мав ще на етапі проєктування. Це і конструкторські рішення, і саме виконання. За його словами, це дуже небезпечна конструкція. Розвідник спростував кремлівські укиди представниці МЗС країни-агресорки Марії Захарової та інших ворожих пропагандистів. Він наголосив, що Кримський міст – це військова артерія. Росія використовує цю переправу для перекидання сил і засобів для вбивства українців. Юсов порадив цивільним росіянам уникати користування цією переправою. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!